З нагоди Міжнародного дня захисту дітей в Ужгороді відкрили фотовиставку під назвою «Миттєвості сімейного щастя». Захід організував Департамент соціального захисту населення. Усі роботи присвячені родині та сімейним цінностям. Було ініційовано проведення якраз сьогодні відкриття, можна так сказати, обласного фотоконкурсу, який називається «Миттєвості сімейного щастя», якраз приурочено до Міжнародного дня захисту дітей. І в цю участь брали і, як кажуть, аматори, фотографи і професіонали, які виявили бажання взяти участь в цьому конкурсі. Участь у фотовиставці взяли 15 фотографів. З усіх робіт було відібрано 32, які, на думку організаторів, найкраще передають глядачеві миті сімейного щастя. Кожна з них зроблена в різних жанрах, однак мета одна – показати, що діти – це наше найбільше щастя. Миттєвості сімейного щастя. Сім'я – це основа кожної держави, тобто є сім'я, є родина, можемо розраховувати на міцну державу. І оці миттєвості сімейного щастя, тобто вже фотографи, які вже вони фотографують, і аматори, і професіонали, я би їх не розділяв, але люди вже слідкують за можливістю взяти участь у таких конкурсах. Фотовиставка поділена на декілька рубрик: батьки і діти, сімейні розваги, чекаємо на лелеку, народження сім'ї та інші. Кожен глядач матиме нагоду обрати три кращі роботи анонімно, за них проголосувавши. Для того, щоб проголосувати за певну роботу, у атріумі тут буде знаходитися постійно скринька опечатана із листочок і звичайно ручка. Для того, щоб поставити номер фотографії, за яку хоче проголосувати особа, і номерочок він кидає скриньку, після чого ми вже будемо визначати по кількості голосам, хто ж все-таки переміг. У підсумку голосування, яке триватиме до 8 червня, переможці призових місць будуть нагороджені дипломами та отримують цінні подарунки. Варто додати, що виставка проходить втретє і з кожним роком робіт стає все більше. Тож організатори планують і надалі продовжувати цю традицію.